Де воно? Не знаю. А от позаду тебе, позаду. Я бачу. Прикол. Угу. Ой, ну я взагалі тут без палива, да? Да, да, і чого такий? Ку-ку. Ага. Ну понятно. Подивимося, грає бот. Угу. От я теж так думаю. Ага. Бачила мене? Ні, але я думаю, вона має чути. Як я тебе чула, але не бачила. Молодець. А Юлі не треба оці поддачки.